Дирів Іван Ярославович, кількістю голосів 6053 голоси, що становить 39,86%. Просимо Івана Ярославовича. Я, Дирів Іван Ярославович, з ласки Божої і волею територіальних громад Долинської міської ради, обраний міським головою, вступаючи на високу і почесну посаду міського голови, усвідомлюючи свою відповідальність під прапором і гербом держави та перед громадою, урочисто присягаю завжди бути відданим інтересам територіальних громад Долинської міської ради, дбати про благо і добробут їх мешканців, духовний розвиток на терені національних ідеалів, цінностей і традицій, стояти на захисті прав і свобод кожного жителя, зміцнювати і примножувати добру славу, традиції і авторитет наших громад, суворо дотримуватись Конституції України, чинного законодавства України, статуту Долинської об'єднаної територіальної громади, самовіддано працювати в ім'я гідного буття теперішнього і майбутніх поколінь. Запевняю урочисто і привселюдно, що ніколи, ніде і за жодних обставин не порушу цієї присяги. Нехай Господь Бог допоможе мені.